Ось тут наступні позиції армії Росії. І ось тут розбитий склад. А ось дивіться, що ми знайшли. Новенькі, гарненькі. Дивіться, скільки їх тут в ящичках лежать. Правда, нема порохів. Бачите, ящички є, порохів нема. Ну нічого, пороха до них ми з вами також знайдемо. Продовжуємо чистити нашу землю. Зараз я піду ще вам щось таке. Я таке не йду. Ось така ось кількість. Так, це первинно. Первинно, що назбирали. Чистенькі, гарненькі. Ось тут їх 37 штук. Ріндажі. Сапер зі мною. Тепер я можу ходити нормально. Друзяшечки, так, і ще зайшли на вами, бачите, ці ящички. Вони вам уже відомі. Це детонатор до грана. Трішки випить осколки. Але є зовсім цілі. Знаходяться в оцих коробах. Ще трохи три коробочки, 4. І тут, мабуть, таки десятка півтора. Ми їх переберемо. Я точно знаю, що тут є цілі. Ось цілі ми будемо використовувати, а всі інші ми утилізуємо. Так, кількість того, що знайшли за сьогодні. Ось такий. Ось він раз. Ящички, які я вам показував. Пороха. Це ж ми сьогодні, друзі, сьогодні ми з вами ось так попрацювали. Тут їх десь приблизна кількість штук 100. Сильно не рахували, але ось десь приблизно штук 100. Ну ось такий от ленд-ліз від РФ. І я вам скажу так, що ось цих кабанців можна зразу і використовувати. Вони, ну, звісно, трошки протерти. Бачите, вони трошки в землі лежали. Деякі в ящиках, а деякі в землі. Витерти, протерти. Детонатори ми з вами також знайшли. І можна відправляти їх по позиціях ворога. Ну що, друзі, працюємо далі.